«Спасибі, що прийшла», – так назвала свої фотоколажі художниця Ольга Чокотовська. Чорно-біла робота присвячена трагічній загибелі її 20-річного племінника. Розповідає, з ним були майже нерозлучні. Роботи спеціально розмістила на склі, аби глядач побачив сімейну трагедію крізь призму буденних клопотів. «Пережити це, прийняти цей біль, пристосуватися до, скажімо, нового життя без певної людини». У школі сучасного мистецтва був живопис і навіть друк на 3D-принтері. Тепер художниця Катерина Кубіцька-Солдатова пропонує свою нову роботу – розписані порцеляновою фарбою тарілки. Так вирішила підняти глядачам настрій та змусити замислитися над буденністю. «Мені хотілося передати от саме атмосферу, якісь, можливо, це були мої переживання, коли я робила ці тарілки, якісь настрій, тому що я їх робила в два етапи, і якщо придивитися, вони тут дещо різні. Це, наприклад, тарілка була в перший етап зроблена, вона дещо така більш, як на мене, більш агресивна, така чітка, а це вже другий, вона більш ніжна, коли там щось в мене таке, прийшов такий настрій, настав інший». Альона Кузнєцова в'язаними серветками передає далекий привіт мамі та бабусі і звертає увагу на зміну цінностей і хиткість зв'язків між поколіннями. Анна Бітаєва створила паперове рідне місто Київ. Експозиція триває до кінця лютого, а мисткині вже готують новий літній проект. Ірина Тищенко, Ігор Пльонкін, UATV.